З настанням холодів окопна свічка для захисників та захисниць стає незамінною. Завдяки їй можна заварити чай, запарити їжу, зігрітися чи висушити речі. За півгодини 18-річний Тарас зробив основу для трьох таких свічок. Юнак каже, робити їх зовсім не складно. Підрізається ось така смужка, потім береться і ось так, таким чином скручується. Для захисників мені подобається все, тому що вони оберігають нас, вони нас захищають, і для них нічого не жалко. Долучився до ініціативи і Сашко. Хлопець приїхав до Кропивницького з Донецької області. Сьогодні разом з мамою допомагає організації «Серце матері». Показує, як пришвидшити процес виробництва. Отак. Лайфхак. Беремо, отак висунемо сюди це і потім беремо отак. Ми робимо це для того, щоб військам було світло. Основи для свічок заливають розтопленим воском і парафіном. Заливаємо, так? Перший раз ми залили, хай воно остине, а потім другий раз. Для дітей з інвалідністю неабияк важлива соціалізація, особливо під час війни, каже Людмила Шукрута, голова організації «Серце матері». Тож у такий спосіб обмінюються емоціями, розвивають моторику рук та роблять корисну справу. Це дуже здорово, коли наша молодь з інвалідністю, люди з інвалідністю починають таку працю на допомогу нашим захисникам. Коли наші діти роблять ці свічки, ми всі молимося для того, щоб ці свічки йшли во благо, щоб вони загрівали наших захисників, і вони зроблені з любов'ю. Навіть найменша свічка горітиме щонайменше годину. У центрі «Сильні духом» планують виготовляти їх на постійній основі, отже потребують матеріалів. А саме консервні бляшанки, парафін, віск та гофрований міцний картон. Просять небайдужих допомогти. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.